Від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну близько 5 мільйонів наших громадян вимушено покинули свої регіони і переїхали до більш безпечних міст. 330 тисяч внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток на Київщині. Які питання тут найбільше турбують переселенців і наскільки оперативно їх можна вирішити, з'ясовувала наша Юлія Ніч-Волода. Безпечно провести сьогоднішній день. Залишити дім довелося не тільки тим, хто жив у регіонах, де ведуться бойові дії, але й тим, чиї будинки знищили рашисти. Для комплексної допомоги внутрішньо переміщеним особам заснували програму «Єднання заради дії». Завдання проєкту – надавати соціальну та психологічну підтримку, захищати права ВПО у трудових відносинах, допомагати з відновленням документів, а також сприяти відшкодуванню матеріальної шкоди внаслідок війни. Більше 27 тисяч зруйнованих будинків різної поверхової різного призначення на території Київщини, тому ми розуміємо, що статус ВПО мають і ті, хто втратили житло. Дуже багато проблем, далеко від ідеалу робота, як в державному, на державному рівні, так і на обласному рівні. Знов-таки ми говоримо про те, що необхідно вже зосереджуватися на адресності допомоги. Провадженням програми займається Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, а також благодійний фонд Stabilization Support Services за підтримки Держдепартаменту США. Єднання заради дії фінансується Державним департаментом США і розпочала свою діяльність ще у січні 2022 року. Вона націлена на те, щоб стабілізувати ситуацію в Україні шляхом інтеграції ВПО в приймаючі громади. Ми працюємо з такими віковими категоріями, як діти 6-18 років та дорослі старші за 30 років. Для внутрішньо переміщених осіб проводять семінари та тренінги, реалізуються різноманітні соціальні проєкти. Крім того, українці, які мають статус ВПО, можуть отримати психологічну допомогу. В програмі нашої діяльності є психосоціальна підтримка ВПО. Ми проводимо тренінги, які мають назву «Стійкість під час війни». І результатом саме таких тренінгів є формування волонтерських груп самопідтримки. Тобто учасники цих тренінгів формуються в групи і вже самостійно надають підтримку один одному. Першу раду ВПО створили в Оболонському районі Києва. Це консультативно-посередницький орган, що об'єднує комунікацію між внутрішньо переміщеними особами та органами місцевого самоврядування. Наразі в Україні функціонує лише 8 таких рад. Вони приїжджають, наприклад, в Оболонський район. Хто представляє в Оболонському районі внутрішньо переміщених осіб? А ніхто. А от тому, що у них немає прив'язки там до місцевого депутата, до місцевої влади. Тому справді ми на сьогоднішній там єдиний перший район в Києві, який створив таку раду. Крім того, в рамках проєкту «Єднання заради дії» внутрішньо переміщені особи можуть отримати безкоштовні юридичні консультації. Юлія Ніч-Волода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».